Артилерійські та ракетні удари. Російські війська обстріляли Очаківську громаду. Селище Широке на Миколаївщині майже вщент знищено. Нині в населений пункт повертаються жителі та відбудовують свої домівки. На Миколаївщині автомеханіки продовжують забезпечувати сили оборони автомобілями типу «Багі». На Миколаївщині протягом 21 грудня та в ніч проти 22 грудня російські війська завдали артилерійських та ракетних ударів по території Очаківської громади. Також обстріл зачепив сусідню Куцурубську громаду, про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Протягом 21 грудня російські війська тричі обстріляли Очаків з артилерії о 9:30, 12:22 та 13:22. Атакували портову зону та саме місто. Внаслідок обстрілу зазнали поранень 3 людини, серед них 10-річний хлопчик, пошкоджено 16 житлових будинків. У ніч проти 22 грудня внаслідок ракетного обстрілу населеного пункту Очаківської громади руйнувань зазнали житлові будинки. Люди не травмувалися. Як зазначив начальник Нацполіції у Миколаївській області Сергій Шайхет, попередньо війська Російської Федерації ударили ракетами типу «Онікс». Також 21 грудня о 13:30 російська армія завдала ударів з реактивних систем залпового вогню по Куцурубській громаді. Руйнувань та травмованих немає. У місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах доба минула відносно спокійно. Втрати російських військ станом на 22 грудня. Особовий склад – близько 100 400 осіб. Танки – 3003 одиниці. Бойові броньовані машини – 5981 одиниця, 1978 артилерійських систем, 413 реактивних систем залпового вогню, 212 засобів протиповітряної оборони, 283 літаки, 1693 безпілотних літальних апарати, 267 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 4615 одиниць, спеціальна техніка – 178 одиниць, 16 кораблів та катерів, збито 653 крилаті ракети. Слава ЗСУ! 14 березня у нас не стало світла. З 14 березня через наші населені пункти пройшла ворожа техніка. Приблизно пройшло 1500 одиниць. Перші обстріли нашої громади почалися 22 березня. Перші обстріли були 22 березня, і 22 березня вже у нас були загиблі. Відтоді люди масово почали виїжджати з громади. До війни в селищі Широке проживало 790 людей. Під час повномасштабної агресії тут залишалась 21 людина. Серед них Олександр. Чоловік вивіз родину, а сам говорить, не мав часу боятись, було багато роботи. Тож було господарство, корова, а саме головне були голуби, яким я посвятив все своє життя. 60 років. Так я зберіг своє поголов'я, своє господарство, свій дім. Всього було. І пожежі тушили, і ранені витягували під обстрілами, дякуючи нашим Збройним силам України. Їхні лікарі робили першу необхідну допомогу, а ми потім вже грузили, хлопці увозили по лікарнях. Олександр показує голубів, які і стали основною причиною, чому чоловік не виїхав з-під щоденних обстрілів. Шифер побило на горищі, зробило решету, покидали яйця. А тоді чи призвичайлися, чи хто плодилися, все. Один прильот був пів'ято, розбило кришу на сараї, одіялами накриваю, щоб не деш не повилітали, не потікали, щоб все було. Бахкають, а я по криші голубів спасаю. Лагодять побиту снарядами хату Марія із чоловіком Олегом. Подружжя також не виїжджало із Широкого під час обстрілів. Я виїжджала тільки два рази, я була в кардіології. Я попала два рази. Раз приїхала, зразу положили в обласну кардіологію мене, а другий раз мене поскорі, через тиждень забрали. Ну, я ще з города не встигла приїхати в село, мене обратно забрали прости з інфарктом. Я попала. Я була два рази в кардіології. Ну, і приїхали додому. Я боялася, що буде все горіти. Мене все, ось починає з дерева, і все, в мене все би горіло.
На початку повномасштабного вторгнення до Марії і Олега приїхали діти і онуки. Сподівались пересидіти у безпеці. Втім, після перших вибухів виїхали. Жінка розповідає, коли на їх вулиці почали горіти будинки, зносила у підвал всі речі, аби зберегти хоча б щось. Бо я думала, буде горіти вся вулиця. Така жара була на дворі. Вони так стріляли, що було по 40 прильотів зразу, за час. Вони стріляли в по-страшному. То я бачила, як горіли дома, як горіли поля, як прийшли худоби штук 30. Побиті будинки, вигорівші поля, потрощені гаражі та подвір'я, зруйновано школу, дитячий садок, центр надання адмінпослуг та підприємства розташовані на території селища. Під постійними обстрілами в нас були два села. Це село Червона Долина і селище Широке. Кожен день не було такого дня, щоб тут не було обстрілів. Я вам хочу сказати, були такі дні, коли на одне село кидали по 98 бомб. 98 бомб, це розпочинали зранку і до вечора йдуть прильоти. В будь-який момент людина могла загинути. В селищі від обстрілів загинуло троє людей. Станом на 22 грудня сюди повернулись 120 жителів. Організовують толоки та прибирання. Ремонтні бригади працюють над відновленням електромережі. Воду качають зі свердловини за допомогою генераторів. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина. На початку березня колони російської техніки йшли через посад Покровське в бік Миколаєва. Отримавши відсіч від Сил оборони України, вийшли за село та розташували там свої позиції. З 14 березня до деокупації Херсона населений пункт постійно обстрілювали з різного озброєння. То наш зять старшої дочки приїхав нас, забрав, каже, в селі нема вже нікого. Я не вірю, не знаю, що робити. Він каже, була два дні евакуації, а вже в той день, вже осколки ось огорода, вже пробивало нам отут. Вже ми, і дитина з нами, це на руках бігали. Із чоловіком та 8-річним сином Наталя виїхали в іншу область та повернулись майже через 8 місяців, коли Збройні сили України звільнили частину територій. На вулиці, де живе подружжя, їх будинок єдиний, в якому можна жити. Інші згоріли від вибухів, зокрема і фосфорних бомб. Дитина залишилася в Гайсині з дочкою, бо і школа, і тренування в нього. Ну куди, нема ж тут нічого, ні води, ні світа, нічого взагалі нема. То дитина там поки. Скучаємо, звісно. До повномасштабної війни Наталя та Олег займались бізнесом. Вирощували та продавали зелень. Город теплиці. Ми круглий год теплицями зелень вирощували. Літом там і м'яту, і базилік. Ну, більше по зелень. І овоща так. Ми самі на себе заробляли, нам хватало. І в хату, і дитину обезпечувати, і дітям допомагати старшим. Пління, пленки, все погоріло. У нас вже розсада була, вже тут стояла в касетах, вже коли війна почалася, вже посадили розсаду, в касетах вже повилазила розсажа в теплицях. Двоє зятів Наталі служать в Збройних силах України. Військовим був і брат жінки, його вбила російська армія. Порушивши правила ведення війни, обстріляли колонію волинівці на Донеччині, де утримують військовополонених українців. З 2014 року на Донбасі була контузія в нього, вижив живий. За год до війни він в Азовсталь, в Азов полк Азов вступив. І оце ж він в Маріуполі був, вижив там, в Маріуполі. В плен їх взяли, тож виводили хлопців. І оце ж літом в июлі місяці, і оце ж він там погиб. Замість розбитих вазонів із квітами під будинком Наталі – експозиція з російських снарядів, які чоловік зібрав у дворі та поруч. Ну, максимум на городі. Ну, по сусідам рядом проходять, лежить щось там, де збоку, таке безпечне можу забрати. Це казали, да. Фосфор, ось на оце такі каплі, недопалені. Недопалені, да. Каплі, оце ж тут, ось коло двору. Кое-що було тут в ящиках з-під мін. Оті от на балдажники, накрутки ось отакі. Ну, солдати дивились, сказали, що вони вроді без міни, вони не страшні. Після повернення господарі прибирають та рятують те, що вціліло в будинку. Одна грубка уціліла. Це в мене тут я посуду мию, я стираю тут. А там в кімнаті в нас і спальня, і їдальня. І ванна, все в одній кімнаті.
Планують полагодити теплиці і відновити свою діяльність. Коли відремонтують електропостачання у селі, зможуть забрати додому сина. Созванюємося. Мама, коли приїдеш? Кажу, синулечка, треба хату спасти, кришу нам треба, бо нам вертатися потім не буде куди. Ну, добре, мам, побудь. А тоді ж немає. Мам, я так поняв, ви, мабуть, ждете, коли світ вам зроблять, щоб ви ж мене забрали потім. Да, синулечка, кажу, що? Жалко ставлять. Валентина Гурова, Суспільне новини, Херсонщина. Олександр збирає заднє місто автівки, яку за кілька днів передадуть бійцям Збройних сил України. За основу взятий автомобіль-донор «Москвич 2141». На раму наварений профільний каркас. Все зайве, а це електроніка, салон, обшивка зняли. Таким чином автомобіль стає легшим. Прохідність на пересічній місцевості підвищується. Це те, що треба для таких автівок на передовій, говорить Олександр. Переварювання балки, щоб підняти клір. Так само перенесення балки через те, що обрати підняття балки, до собою повело перенесення балки. Тепер бак знаходиться. Прошу повинен бути полурівний. Застосування таких автомобілів варіюється від перевезення дров до оснащення бортів протитанковими гранатометами та великокаліберними гвинтівками. Цей автомобіль замовляли військові медики. В кузов вкладуть дерев'яну підлогу, на яку можна буде класти поранених або вантажі. Автомобілі типу «Багі» спеціально роблять максимально простими в обслуговуванні. В зонах їх застосування часу на тривалий ремонт немає, розповідає Олександр. Процес переоснащення автомобілів такий. В майстерню надають автодонор. Механіки з нього зрізають непотрібні елементи, наварюють каркас в залежності від призначення автомобіля. В разі необхідності ремонтують двигун та трансмісію. Після тест-драйв і облегшений автомобіль прямує до адресата. Переоснащують тут не тільки легкові автівки. Рама, ходова частина, тобто мости і в тому числі роздатки ТГ-66. Агрегати, двигатель, коробка. И кабина – это Ford Ranger старенький. Ford Ranger звенил, там, дальше его остатки. Плюс ребятам нужна широкая колея, почему 66-й газон. Это стандартная колея всех военных машин. 66-й, там Урал и все остальное. Там, где поездили по болоту эти машины, даже на хорошем джипе делать нечего, он застрянет. В цьому гібриді вантажівки та пікапа під кабіною наварюють броньовану чашу для збереження життів екіпажу. Попередньо призначення цього автомобіля для розмінування відкритих територій. Броньовані елементи використовують з розбитої ворожої техніки. Це остатки старого БТР, зетовського. Ось ці от всі дирочки, це були бойниці, вирізи, в ньому це все приходиться заварювати, зачищати, вирізати. Ось вони ще, ось з чого ми цього робимо. Тут змайстрували більше 10 автомобілів типу «Багі», які вже на бойовому чергуванні. Матеріалами та машинами-донорами допомагають самі військові або волонтери. Вартість однієї такої переробки – близько 100 тисяч гривень. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина. З 9-ї ранку волонтер Юрій Осипов разом з командою вже порається на даху політеху. Чоловік каже, сам бджоляр з початком повномасштабної війни займається волонтерством. Про пошкоджену будівлю закладу дізнався, коли допомагав відновлювати будинок, що знаходиться поруч. Я підійшов уточнити, ну, можливо, потрібна допомога. Говорять, треба підійти узнати у директора. Я прийшов, да, не тільки за, тобто, ну, да, дійсно, тут було два пожилих мужчини, які, ну, пытались как-то сделать крышу. То есть, если они за день могли сделать 50 квадратных, не за день, за неделю могли сделать где-то 50 квадратных метров, то мы командой полной, да, там в районе 10 человек, мы сделали, например, где-то квадратов 200 за полдня. Юрій сам з Березівки, що на Одещині. Говорить, працюють в Миколаєві та області. Над відновленням політехнічного коледжу трудяться майже 3 тижні, перериваючись на інші об'єкти. Ну, роботи зробили дуже багато. Тобто зашили всі окна, і от сьогодні ми якраз закінчуємо закрити питання по поводу течі. Криша, в принципі, вже буде. Тобто зима спокійно, ну, це приміщення уцілеє.
Кістяк команди 5 людей. Один із них – Костянтин, який в будівельному батальйоні вже більше місяця. Його будинок також постраждав від російських обстрілів. Ребята прийшли нам на допомогу, сусідям моїм, всьому двору. Ну, мене як-то і завлекло, це почав з ними далі працювати. Стало цікаво. Працюємо 4 дні в тиждень. Може, навіть і там по п'ятницям, по суботам. Тимчасово виконуючий обов'язки директора навчального закладу говорить, на повну відбудову потрібно орієнтовно 10 мільйонів гривень. Від департаменту освіти отримали, зокрема, 500 ОСБ-плит. Також матеріалами допомогли благодійники. 10 квітня на нинішній момент дав нам 165 комплектів повністю. Ну, комплектів, ремкомплекти, як їх називають. Це він ремкомплект включає в себе один лист ОСБ, доски для забиття різного формату, декілька кілометрів плівки, брезенту, піни. Волонтери Добробату кажуть, планують і далі працювати на будівельному фронті, зокрема й над облаштуванням освітнього закладу, оскільки, кажуть, роботи ще вистачає. Щоб виконувати більше і швидше, потрібні додаткові руки і фінансування. Нагадаємо, будівля коледжу зазнала пошкоджень внаслідок російських обстрілів 12 липня та в ніч проти 1 листопада. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.